Головний закон країни – Конституція – наділяє нас з вами правами, а ще чітко роз'яснює, що ніхто за жодних обставин не може принижувати нашу гідність, поводитись з нами не по-людськи, жорстко і тим більше катувати. Але на практиці у буденному житті не все так гладко, як прописано у Конституції. Саме тому уряд кожні 4 роки мусить звітувати перед Комітетом ООН проти катувань. З доповіддю Кабміну, яка не завжди відповідає дійсності, ретельно ознайомлюються і правозахисники, а потім готують свій коментар до документу для точності картини. Для прикладу, процитую зауваження адвоката Харківської правозахисної групи Геннадія Токарєва. Він каже, у своїй доповіді урядовці пишуть, що українські закони вже підігнали під міжнародні стандарти і ув'язненим здебільшого немає на що скаржитись. Та насправді здається, що Кабінет міністрів просто закрив очі на проблему, щоб показати Комітету Організації Об'єднаних Націй, що у тюрмах та СІЗО виконують Європейську конвенцію з прав людини, і над ув'язненими ніхто не знущається. Ситуація, яка є в країні, вона, на наш погляд, не відповідає тому, про що викладена в доповіді уряду. Ну, здається, що таке враження, що уряд дивиться на ситуацію через рожеві окуляри. Правозахисники стверджують, та власне і я у попередніх випусках проти катувань неодноразово розповідав про жахіття, які відбуваються у реальному житті. У тюрмах та СІЗО як знущалися, так і знущаються над людьми, але ці інциденти не фіксуються як слід. Відтак, у більшості випадків заяви про катування слідчі не вносять до єдиного реєстру досудових розслідувань, як того вимагає закон, а саме в перші 24 години після події. Відтак, воно розпочинається зі значними затримками, і як наслідок слідство втрачає надважливу частину доказів, зокрема медичних. Це сліди побоїв. У нас нещодавно був такий випадок на практиці, коли особа була піддана такому катуванню в СІЗО, але на 10 днів її взагалі ізолювали, вона не мала змоги навіть заявити, звернутися, повідомити комусь про цю ситуацію. І фіксації саме медичними службами ніякими вчинено цього не було. Тобто докази були втрачені. І навіть після початку розслідування, зазначають експерти, слідчі зазвичай не визнають жертв злочину як потерпілого від катувань і фактично позбавляють можливості брати активну участь у провадженні. Причина такої ситуації, на думку фахівців, у недосконалому законодавстві. Раніше у Кримінальному кодексі поняття катування визначалося як вчинення злочину працівником правоохоронного органу, натомість його замінили на службову особу, а згодом і це поняття вилучили. Відтак, якщо, скажімо, над ув'язненим знущається правоохоронець, його за законом важко притягти до відповідальності. Саме за катування. Тож не дивно, що більшість таких справ, якщо і розслідується, то навіть до суду не доходить. Якщо ж говорити про розслідування катувань, здійснених саме працівниками поліції, то за даними Генеральної прокуратури, як ви бачите, 6046 кримінальних проваджень було відкрито. Проте тільки 151 обвинувальний акт був направлений до суду. Саме тому правозахисники закликають Верховну Раду привести 127 статтю Кримінального кодексу у відповідність до Конвенції ООН проти катувань, яка б визначала суб'єктом злочину саме державну посадову особу. І це б посилило відповідальність працівників силових структур за знущання над людьми. Крім цього, в коментарях до урядової доповіді правозахисники перерахували іще цілу купу порушень. Це відсутність належної медичної допомоги для ув'язнених, погані умови утримання в тюрмах та СІЗО, неефективне розслідування знущань над людьми з боку правоохоронців. Все це неприйнятно та неприпустимо. І, звісно, так не має відбуватися в Україні, яка взяла курс на демократичні європейські цінності. А тому і реакція на тортури має бути адекватною, бо, як відомо, найбільше заохочення злочину – це безкарність.